Неділя, середина листопада 2018 року. Я, Таня, Саша і Рем вийшли на прогулянку недалеко від мурованих Курилиць. В район, де зливаються дві річки Теребіш та Жван. Тут трошки нижче вони зливаються до Кубки, якраз в цьому місці. Чути, як шумить справа Теребіш, зліва Жван. От, течуть вони в таких мальовничих каньйонах. Дуже гарне місце. Надзвичайно мальовниче. З гарною енергетикою. Рем! Рем, ко мне! Це наш вірний помічник Дратхар по кличці Рем. Рем, іди сюди. Рем, ко мне! Молодець, молодець, молодець. От такі-то справи. Бажаю всім бувати в таких гарних місцях. Хоча б раз на рік.